Доброго дня всім. От, розпочинаємо нашу чергову лекцію, яка присвячена сьогодні Великобританії, її історії, повоєнний період. Власне, передбачено, що лекція буде розділена на дві частини. Перша частина традиційно ми розглядаємо власне, внутрішню політику держави Британії в даному випадку. І друга частина, власне, це вже буде інша, наступна лекція буде присвячена зовнішній політиці Великобританії. Отже, повоєнний період Великобританії, як і абсолютної більшості європейських країн, був пов'язаний із повоєнною катастрофою, тобто крахом економіки, оскільки Британія, як і інші європейські держави, також постраждали внаслідок воєнних дій. Ми знаємо, що основним театром воєнних дій була Європа. І, власне, повоєнний розвиток Британії характеризувався суперечливим розвитком, суперечливими тенденціями після війни, адже Британія зазнала суттєвих економічних втрат, і післявоєнна відбудова, попри все, попри негаразди, йшла все ж таки досить швидко. З одного боку, позиції політичних і економічних суперників у перші повоєнні роки, таких як Франції, Японії, Німеччини, значно ослабли, і це дало змогу Британії до 1063 року утримувати все ж таки друге місце в капіталістичному світі за рівнем промислово-економічного розвитку після Сполучених Штатів. Тобто Велика Британія була другою економікою світу аж до 1963 року. До 63-го року. Втрати Британії в світовій війні були значними. Ну, як, звісно, по людських мірках, вбитими Британія втратила 275 тисяч, пораненими 53, ті, хто безвісті зникли. При цьому погіршився фінансовий стан, економічний стан держави, зменшили золотовалютні запаси, значними були збитки від бомбардувань, втрати суден. Все це, звісно, негативно відобразилось на економічному розвитку Британії в перші повоєнні роки, в перше повоєнне десятиліття. Зрештою, її розвиток гальмував неоновлений основний капітал промисловості, а втрати капіталовкладень за кордоном становили 25%. При цьому відбулось зростання державного боргу. Державний борг зріс в 4 рази порівняно із повоєнним періодом, порівняно з повоєнними роками. Ну, от, зрештою, ми бачимо на цьому слайді наслідки Другої світової війни. От, ну, на слайді трішки тут відрізняється кількість загиблих, різні даються цифри з різних джерел, але тим не менше, власне, ці розбіжності не такі суттєві. Бачимо людські втрати, їх кількість, так, матеріальні втрати, територіальні зміни, оскільки далі будемо говорити, розпочався крах британської колоніальної імперії, падіння ВВП відбулося, так, власне, логічно, що це за собою потягнуло безробіття, яке складало, сягнуло 2 мільйони чоловік. Ось, і це, зрештою, призвело до поразки на чергових виборах лейбористів, консерваторів, перепрошую, і прихід до влади лейбористів. Хоча, власне, на 47-й рік, вважається, Британія вже досягла довоєнного рівня виробництва, зросла її політична, економічна, при цьому залежність від Сполучених Штатів. От, адже згідно плану Маршала, Британія отримала 2,8 мільярди доларів у вигляді кредитів та
поставок продукції. Так? Ну, зрештою, ми бачимо, що план Маршалла все ж таки допоміг відродити досить швидко британську економіку, але тим не менш це потягнуло за собою узалежнення британської економіки від Сполучених Штатів, від цієї програми Маршалла, яка власне стосувалася відбудови повоєнної Європи. Упродовж 48-49 років було вже ліквідовано нормування хліба, картоплі, одягу, тканин, тобто всіх побутових предметів і, власне, засобів проживання. Тобто хліб уже почали відпускати вільно, так би мовити, не так, як було до цього по відповідних талонах з обмеженням. Зрештою, Британії вдалося відмовитися від цих обмежень, секвестрів, вже на 48-49 рік. Це нормування було знято, умовно кажучи. Частка Британії у світовому капіталістичному виробництві на 48-й рік впала з 11,2% до 7,1% у 1970 році. Тобто на 70-й рік, зрештою, ця частка у капіталістичному виробництві впала. Ну, зрештою, причиною цьому було різкий підйом Сполучених Штатів, бурхливий економічний розвиток як лідера західного світу, колективного заходу та й світу, так би мовити, демократичного, так, підйом Радянського Союзу, вихід, зрештою, двох надпотуг на міжнародну арену, все ж таки відсунуло Британію на третє місце, на третю позицію, так як ми сказали, що власне, перед цим, до 63-го року Британія за цим слайдом утримувала друге місце в капіталістичному світі, за рівнем промислового виробництва, ну, була другою економікою. І зрештою вже на другу половину 60-х років вона поступила з Радянському Союзу, тобто Радянський Союз обійняв перше місце в промисловості, власне, став другою економікою світу після Сполучених Штатів, як ми знаємо, так? Ось, попри те, що Британія наприкінці 60-х років займала четверте місце вже за рівнем економічного розвитку, вона відставала, зрештою, у найновіших галузях виробництва, тобто її місце вже змістилося на четвертий рівень, на четвертий ранг, так би мовити, вона тут поступається Японії. Ну, ось таким чином ми бачимо, що Британія у повоєнний період дедалі втрачає свої економічні позиції, торговельно-економічні позиції в світі. Ось, і це відбувалося, передусім чи в зв'язку з зниженням темпів економічного розвитку, перманентними економічними кризами, зменшення темпів виробництва, і зрештою це от призвело до такої ситуації, до такої картини, що зрештою Британія дедалі почала втрачати свої рейтинги серед провідних економік світу. І зрештою це також відбулося через відставання економіки в зв'язку з тим, що у ній були відсутні оці найновіші галузі виробництва. Саме от брак найновіших галузей виробництва став одним із тригерів економічного зниження і втрати геоекономічних позицій Британії в світі. Ну і ще одним фактором, будемо далі говорити вже в наступній лекції. Британія через крах колоніальної системи втратила свої геополітичні позиції, поступившися цими позиціями в світі двом наддержавам, тобто Радянському Союзу і Сполученим Штатам.
Ось, власне, ми бачимо на цьому слайді таку загальну картину, загальну характеристику Великої Британії після Другої світової війни. Тут виписано чітко, з якими проблемами вона зіткнулася, які проблеми переживала, зрештою, це падіння промисловості, зростання зовнішнього боргу державного, звісно, перед Сполученими Штатами, відставання від розвинених країн Європи в найважливіших галузях промисловості, зростання імпорту сировини, продовольства, як ми сказали, що не вистачало, власне, от саме галузей інноваційного характеру, вплив посилення лівих сил, все це, зрештою, не сприяло соціально-економічному розвитку і торгівельно-економічному зміцненню торгівельно-економічних позицій Британії в світі. Повоєнний період при владі у Великій Британії почергово знаходились лейбористська і консервативна партії. Незважаючи на великий авторитет консервативної партії Вінстона Черчилля, на парламентських виборах в 45-му році його партія зазнала поразки, і тимчасовий уряд консерваторів, сформований у травні, який змінив коаліційний військовий уряд, зазнав поразки. До влади прийшла лейбористська партія. Вона отримала понад 12 мільйонів голосів своїх виборців, і заручилася. Тобто сформувала парламентську більшість, переважну парламентську більшість. Посаду прем'єр-міністра обійняв тоді Клемент Етлі. Клемент Етлі. Зрештою, ми бачимо Британія 70, 40-ві, 70-ті роки, і як, зрештою, почергово мінялися лейбористи і консерватори. Загалом, істориками встановлено, що у повоєнний період при владі Великій Британії почергово знаходилась лейбористська консервативна партія, і, власне, за 50 післявоєнних років, тобто впродовж 50 повоєнних років, лейбористи урядували 17 років, а консерватори урядували 33 роки. 33 роки. От бачимо тут, власне, у цій таблиці чітко розписано урядування і, власне, чередування, так, лейбористів із консерваторами. Хронологічно виписано роки. Ну і зрештою лейбористи при владі 45-51, Клемент Етлі, прем'єр-міністр, було сказано. І зрештою, характерні риси його політично-економічного курсу, який отримав назву демократичний соціалізм. І, власне, характерні риси, що було притаманно для курсу Клемента Етлі, бачимо тут, власне, на цьому слайді. Власне, це націоналізація англійського банку, різних галузей переважно важкої промисловості, державне регулювання приватно-капіталістичного господарства, укрупнення корпорацій, фінансування наукових досліджень, зміцнення ролі держави у регулюванні, власне, не лише економіки, а й соціальних процесів, скасування антипрофспілкового закону і так далі. Власне, оцими рисами і характеризується курс лейбористів, курс Клемента Етлі. Зрештою, бачимо інший слайд, який також нам демонструє політику уряду Клемента Етлі. Тобто націоналізація, ті, власні проблеми макроекономічні кроки, які були зроблені, це націоналізація переважно важких галузей промисловості, банку, телеграфу, цивільної авіації, водного транспорту, чорної металургії і так далі. Ну і в соціальній сфері ми бачимо, що зрештою були теж зроблені відповідні кроки. Він підвищив зарплату, забезпечив допомогу по безробіттю, були підвищені пенсії, створені нацслужби з охорони здоров'я, ну і, власне, так далі. Але новий уряд Етлі зіткнувся, власне, незважаючи на ці такі рішучі, на перший погляд, кроки, уряд Етлі зіткнувся із низкою проблем. І ці проблеми надалі набували гостроти в зв'язку з тим, що в серпні 45-го року Сполучені Штати оголосили про припинення ленд-лізу, тобто припинення допомоги
Британії по ленд-лізу, яка була, власне, яка надавалася, от, починаючи з 41-го року, активізувалася, точніше, з 41-го року. Відтепер країна повинна була розплачуватися за продовольчі і воєнні поставки готівкою. У грудні 45-го року Британія і США підписали фінансову угоду, за якою лейбористський уряд отримав кредит у розмірі 4 мільярди доларів. А от США, які прагнули лібералізувати торгівлі, надати Британії довгострокові позики, поставили вимогу конвертувати до кінця 47-го року фунт стерлінгів. Лейбористи оголосили повну конвертованість національної валюти достроково в липні. Це, зрештою, викликало ажіотаж серед населення, які почали масово обмінювати фунти на долари. І, зрештою, це для британської економіки спричинило такий от негативний резонанс. Уряд здійснював важливі економічні реформи, тим не менш, щодо націоналізації, був скасований закон про профспілки, прийнятий ще в 27-му році. От, ну, зрештою, вже було сказано, що уряд провів закон про освіту, який передбачав реорганізацію шкільної системи, вводив загальну середню освіту, безкоштовну загальну середню освіту. Закони стосувалися допомоги бідним, вводились пенсії за віком, дитячі допомоги, інші державні зобов'язання, ось і тому подібне. Передбачалось також надання населенню безкоштовних медичних послуг. Ну, власне, за це і, мабуть, безкоштовна освіта і безкоштовні медичні послуги, зрештою, і були схарактеризовані у контексті реалізації цього курсу як демократичний соціалізм. Ми бачимо, так. Почала також функціонувати Національна служба охорони здоров'я. От, реформовано систему соціального страхування, якщо дозволило збільшити кількість громадян, які мали право на різні пенсії, доплати, виплати. Така кількість зросла до 20 мільйонів. Кількість громадян, які мали, зрештою, на це право. Нова система гарантувала також виплату допомоги при втраті працездатності на виробництві, також безробітним, вдовам у зв'язку з хворобою. От. Пенсію виплачувати почали, зрештою, допомогу жінкам від 60 років, а чоловікам від 65 років. В 47-му році була прийнята 4-річна програма розвитку сільського господарства, що передбачала збільшення сільського виробництва на 50% порівняно із довоєнним рівнем, з довоєнними часами. Було також запроваджено систему урядових субсидій та гарантування мінімальних цін на сільгоспродукцію. Від 48-го року, починаючи від 1948 року, почав діяти план Маршалла. Ну, і, власне, відміна ленд-лізу, зрештою, була компенсована дією запровадженням плану Маршалла. За час його дії Британія отримала 2,3 мільярди доларів, от, у вигляді поставок, у вигляді кредитів. Ось, звісно, це було необхідно британській економіці, яка, власне, від цих кредитів оздоровлювалась, але в той же час я ще раз підкреслю, що британська економіка потрапляла в залежність від Сполучених Штатів, від, власне, реалізації цього плану Маршалла. Тобто, в зв'язку з цим, скажімо, Британія також зменшує свою суб'єктність, міжнародно-політичну, геоекономічну суб'єктність на міжнародній арені через потрапляння в залежність від Сполучених Штатів, від політики їх економічної допомоги. Власне, на 47-й рік випуск промислової продукції не лише досягає, перевершив довоєнний рівень. От, дуже такою помітною помітним кроком урядування лейбористів стала
націоналізація англійського банку, тобто було передано державі англійський банк, і таким чином вперше в історії країни виник державний банк. Акціонерний капітал банку було передано казначейство, його колишні власники одержали досить гарну компенсацію, щедру компенсацію у вигляді державних облігацій, що зрештою в 4 рази перевищувало номінальну вартість акцій. Зрештою, цим кроком було унеможливлено чи мінімізовано рівень невдоволення колишніх власників акцій, власне, акціонерів цього банку, так би мовити. І завдяки цьому був сформований державний банк. Зрештою, банк не став частиною урядового апарату, але був уповноважений запитувати інформацію у банкірів і давати їм рекомендації. Банк Англії, це, власне, міг видавати директиви будь-якому банку з метою забезпечити виконання рекомендацій або прохань. Ну, власне, цей банк відігравав таку ж десь роль, да, яку відіграє Національний банк України. Власне, він саме формував банківську політику всієї держави, тобто Великобританії. В 49-му році було реформовано Палату лордів, яка відтепер могла затримати закони, прийняті Палатою громад. Така затримка обмежувалася принаймні роком. Також за цією реформою скорочувалась кількість представників у Палаті лордів. Лейбористи, які спиралися на профспілки, проголосили своєю метою поступове реформування британського суспільства з допомогою державного регулювання. Ось це теж була важлива риса в діяльності, політичній діяльності лейбористів цього періоду, повоєнного періоду. Ну, а на противагу їм консервативна партія виступала за збереження вільної конкуренції, за пріоритет приватної власності, за обмеження впливу держави на економіку і тому подібне. В 50-му році вже Велика Британія припинила свою участь у плані Маршалла, як бачимо, через 2 роки після його приєднання Британія припинила участь з тим, щоби зменшити все ж таки економічну залежність від Сполучених Штатів. Цього ж року була націоналізована частина сталеливарної промисловості. У лютому Клемент Етлі цього року, 50-го, оголосив дострокові парламентські вибори, за результатами яких лейбористи стали заручниками консерваторів. Ось, тобто, консерватори дедалі більше набували популярності, і лейбористи залежали від їх рішень, від їх політики, і, зрештою, не могли більше не прислухатися до їх позицій. Ну, зрештою, лейбористи здійснювали програму соціальних реформ, продовжували здійснювати, намагаючись врятувати свій авторитет. Це стосувалося скасування законів проти профспілок, розширення безкоштовної системи охорони здоров'я, розширення житлового будівництва тощо. Реформи, зрештою, не привели до поліпшення економічного становища. В країні зросли державні витрати, збільшився дефіцит бюджету, з цим, відповідно, зростало безробіття, почались суперечки серед лейбористів за новий військовий бюджет, тобто консерватори виступали за збільшення, лейбористи навпаки за зменшення цього військового бюджету на тлі розгортання холодної війни. На 51-й рік випуск промислової продукції Британії перевершив, перепрошую, рівень 37-го року, так? Тобто розрив, як бачимо, на 31%. Ось, тобто, хоча випуск промислової продукції збільшився, але якщо взяти де 37-й рік, а де 51-й рік, це досить такий великий часовий проміжок, і ці 31%, ну, не могли, скажімо,
стати показником різкого економічного зростання. Тобто проблеми в економіці Британії дедалі накопичувались. У жовтні відбулись парламентські вибори 51-го року, під час яких перемогу здобули консерватори. Зрештою, тут ці кроки, які ми вже окреслили. От, і було взагалом націоналізовано 20% від промислових потужностей країни, націоналізовано різні галузі, було сказано, але це не врятувало лібералів, лейбористів, перепрошую, від поразки на парламентських виборах 51-го року. В 51-му році до влади знову приходять консерватори. От, ми бачимо тут на цьому слайді, що консерватори отримали реванш. Реванш консерваторів, і вони знаходились при владі до 64-го року. От чотири уряди саме були від партії консерваторів. Ну, зрештою, найвідомішим, мабуть, із них є Уінстон Черчилль, прем'єр-міністр 51-55 році. Це останнє його прем'єрство прижиттєве. Ось Черчилль залишається легендою, так, і вважається справді британцем номер один. І умовно в свідомості британців він є довічним прем'єром. Ось так можна характеризувати в їхній діяльності цієї надзвичайно видатної людини. От, вони вважали діяльність своїх попередників, лейбористів роками згаяного часу. 13 даремно згаяних років. Зрештою, з такою заявою вони йшли на вибори у своїй критиці, вибори 51-го року. Ну і зрештою ми бачимо основні ключові характерні риси їх політики внутрішньої і зовнішньої. Про зовнішню ми окремо будемо говорити. От. І зрештою щодо внутрішньої політики, консерватори зберегли систему соціального забезпечення, медичного обслуговування, але денаціоналізували сталеварну промисловість і транспорт. Ну, по великому рахунку, вони по інерції десь намагались продовжити ті реформи, посилити ті реформи, які проводили їх попередники. Ось. Тобто вони зберігали систему соцзабезпечення, щоб знизити соціальне невдоволення, намагалися реалізовувати державні програми по підтримці соціального забезпечення, пенсії, соціальна допомога, виплати, страховки. Все це також було і в діяльності консерваторів. Одну характерною рисою діяльності, що така вагома, зрештою, такий вагомий момент, на який варто зважити, це те, що Британія на 52-й рік стала ядерною державою, оскільки з допомогою Сполучених Штатів вона почала володіти ядерною зброєю. Тобто з допомогою американців вона розробила цю ядерну зброю, яка стала вагомим аргументом у стримуванні соціалістичного світу, Радянського Союзу, його амбіцій поряд зі Вашингтоном, зі Сполученими Штатами. От. Ну і ще один момент. В 52-му році помер король Георг VIII, і королевою стала його дочка Єлизавета II, яка, як ми знаємо, також от недавно померла, так, десь місяць тому приблизно. Загалом в період правління консерваторів відчутних змін в економіці не відбулося. Таких от характерних рис, тобто чогось нового, кардинально україн-нового вони запропонувати не змогли в своїй діяльності. Ми бачимо от уряд Черчилля 51-55 рік і ключові заходи, так, збереження статусу великої держави, створення власної ядерної зброї, що зрештою було сказано, так, збереження
Британської імперії, більшої її частини, намагались британці стримати її крах і розпад Британської імперії, тісний союз зі США як запорука стабільності західного світу, колективного заходу, координація зовнішньої політики зі Сполученими Штатами, зміцнення фінансової системи, повернення довіри до фунта стерлінга, а не до долара. Все це, зрештою, було от характерними рисами діяльності уряду Вінстона Черчилля. Оцей час, от період його прем'єрства з 51 до 55 років. От, ну, трішки ми перескочили, так, зрештою, продовжив так політику Черчилля, ось його наступник, наступний прем'єр Ентоні Іден. Ну і він пробув, як бачимо, 2 роки всього. 2 роки. Виробництво на 57-й рік виросло порівняно з довоєнним періодом вже на 57%, хоча це був малий рівень розвитку порівняно із Сполученими Штатами і Японією як двома провідними, ну, західними економіками. Так. Зрештою, під тиском економічних проблем, під тиском економічної стагнації, от в економіці, так, виробництво не мало таких потужних темпів, які б забезпечували от справді динаміку британської економіки. І зрештою, у 57-му році Ентоні Іден пішов у відставку. З наступних консервативних прем'єрів найпомітнішою фігурою вважався Гарольд Макмілан. Гарольд Макмілан, ось він, значить, ця фігура, цей прем'єр, який перебував на цій посаді до 63-го року. Саме він взяв на себе відповідальність і сміливість відновити репутацію країни, виправити стан справ в консервативній партії. От, а справи в консервативній партії були не досить добрими, і зрештою, через помітний розкол в питанні позиції щодо Суецького каналу. От, наступної лекції ми поговоримо про Суецьку кризу. Зрештою, коли Британія разом із Францією ввели війська в Єгипет, намагалися тим самим зупинити націоналізацію Суецького каналу. Зрештою, це викликало, як бачимо, критику і всередині самої консервативної партії. Зрештою, рішучі кроки Макмілана дозволили досягти певного успіху, і в жовтні 59-го року його партія виграла загальні вибори, завоювавши парламентську більшість, от, у 100 парламентських місць, так. Ну і Дуглас Х'юм теж пробув всього рік, особливо якимись кроками і рішучістю не відзначився. Він, по суті, продовжив по інерції, зрештою, політику Гарольда Макмілана. От, і зрештою, все ж таки, 64-й рік, це рік, коли консерватори знову втратили партійну позицію на політичному поприщі Британії і програли тим самим консервативній партії. Ну ось, давайте повернемось до цієї таблиці, так, яку ми бачили. Да, хвилинку, так, хвилинку. Ось, зрештою, 63-64 рік. Х'юм останній, і вже Вільсон лейбористський, так, від лейбористів був обраний в якості голови уряду, в якості прем'єр-міністра. Так. Ну і зрештою, потім через 6 років
лейбористи знову здають позиції. Ми бачимо, що їх змінюють консерватори. Все ж таки, консерватори були більш популярними. Ну, видно, навіть із цієї кількості років, якої ми говорили, порівняно із зрештою, порівняно з лейбористами. Ось, слід сказати, що за урядування лейбористів та й консерваторів посилилася проблема Ольстера як самоврядної частини Великої Британії, от її ще називають Північною Ірландією. Тут переплилися в цій проблемі низка протиріч, низка суперечностей. Релігійні, національні проблеми почались між особиці, міжобщинні зіткнення католиків і протестантів, яких католиків було, зрештою, менше, так, конфліктувало корінне населення, католики, протестанці, тобто вихідці з Англії, Шотландії. Католики піддавались дискримінації як меншість, їх виборчі, деякі громадські права також обмежували, справа доходила до збройних сутичок. От, і попри те, що в 69-му році в Північної Ірландії були введені британські війська, це не вирішило проблему на той час, не дало змогу розрішити цю складну проблему, так, складність якої відчувалася, от, і в 21-му столітті. Зрештою, католики і ірландці виступали за воз'єднання Ольстеру з Ірландією, а протестанти, котрі стали селитися там ще за часів Олівера Кромвеля, тобто за часів Англійської революції, виступали за нерозривні зв'язки з Північної Ірландії з Англією. До того ж, ірландці-католики – це лише третина всіх жителів. Третина всіх жителів. І ця третина, вона була найбільш дискримінована і найбільш знедолена частина населення Ольстера, як в політичному, так і в соціальному плані. Ось. Бачимо, зрештою, з цього слайду от характерні риси, от окреслення цієї проблеми. Протягом усієї другої половини ХХ століття Британія стикалася із ольстерською проблемою. Тобто це був вже релігійно-етнічний конфлікт. Релігійно-етнічний конфлікт Північної Ірландії, так, яку після утворення Ірландської республіки було примусово залишено в складі Британії на правах автономії, так, як ми пам'ятаємо ще довоєнний період. Ось ольстерська проблема ірландська. От, зрештою, Ірландія зеленим кольором позначена, от Північна Ірландія, Ольстер позначена світло-зеленим кольором. Північна Ірландія є частиною Великої Британії, так? І зрештою це теж викликає суперечність, бо, як ми знаємо, що зрештою було сказано, що зрештою католики за воз'єднання з Ірландією, а протестанти виступали, їх більшість, за нерозривні зв'язки із Англією виступали. Так, зрештою, це проблему робило досить таки гострою. От, і важкою для розв'язання, оскільки на релігійні ми бачимо проблеми накладалися і проблеми соціально-політичного характеру. Зрештою, окрім того, що розкол відбувся в суспільстві щодо орієнтації зовнішньополітичної, скажімо, інтеграції або Ірландія, або Британія, так, Англія точніше, також в соціально-політичному плані відбувалося те, що зрештою, католиків обмежували політично, соціально, так би мовити, у плані електоральному, під час виборів, от, і тому подібне. Введення військ не допомогло. Ірландська республіканська армія, яка визнана була тоді терористичною організацією, розпочала терор проти англійських солдат. І, зрештою, ключовим стало це вимога широкої, надзвичайно широкої автономії
Лише загострювало цю проблему Ольстера. Тобто релігійна дискримінація, політична дискримінація лише посилювала цю проблему Ольстеру. Зрештою, демонстрації католиків як меншості, ми сказали, да, переростали в криваві зіткнення з протестантами. Британська влада застосовувала зброю, військові сили. Це спонукало радикальні угрупування перейти до терористичної дії, жертвами яких стало, як бачимо, до 2005 року 3637 осіб. Так? Тобто жертвами цієї ірландської армії. Ну і зрештою, після складних 7-річних переговорів, так би мовити, забігаючи вже наперед, постбіполярний час, 10 квітня 1998 року між урядами Британії і лідерами основних політичних сил Північної Ірландії було підписано мирну угоду з метою припинення конфлікту в Північній Ірландії. Була підписана угода, яка отримала назву Белфастська угода. От, зрештою, бачимо її основні моменти, основні позиції. Хоча, в підсумку, ця угода, можна сказати, і не вирішила всіх проблем ні острову, ні регіону в цілому. Тобто, попри те, що угода була укладена, от, всі проблеми, вони, окремі з них, можна сказати, так, залишаються невирішеними і донині. Північна Ірландія залишалась частиною Британії. От, в майбутньому населення матиме право вирішувати питання об'єднання острова. Так було виписано в цій угоді. Політичні угруповання зобов'язувалися використовувати лише мирні засоби під час проведення демонстрації, тобто зобов'язувалися відмовитися від вдання до збройних сутичок, збройних протистоянь протягом 2 років. Парамілітарні організації мали роззброїтися. Протягом 2 років повинні були звільнені в'язні, тобто політичного гатунку, політичного штибу. Ну і зрештою, в Ірландії, в Північній Ірландії повинні були забезпечувати права людини, рівноправ'я громадян, ось і так далі. Зрештою, Ірландія відмовлялась від територіальних претензій щодо Північної Ірландії, а Британія скасувала акт про управління Ірландією. Тобто Ірландія, Північна Ірландія мається на увазі, так, Ольстер наділявся широкими правами автономії. Ось, але тим не менше, ці проблеми вони є, вони лишаються. Ну і зрештою, лейбористи, от їх можна ще раз побачити на слайді. Їх, зрештою, ключові характерні риси діяльності лейбористських урядів 64, 70, 76, 79, так, власне, з перервами лейбористські уряди перебували при владі. От, і зрештою, ті основні політичні проблеми і здобутки, які з ними пов'язані, от ми бачимо на цьому слайді. Націоналізація, але в той же час погіршення економічної ситуації, обмеження зростання заробітної плати, поєднувалося із розширенням соціальних програм, зрештою оподаткування і згортання соціальних програм також йшли поряд. Тобто, ну, бачите, таке чередування соціальної підтримки, проведення соціально-політичних реформ, чередувалося із проблемами в економіці, тобто за період правління лейбористських урядів. Ну і це призвело до економічної кризи 70-х років. Так, зрештою, криза – це сигнал до зміни уряду, зміни не просто уряду, так, а до політичної сили Британії. Ну, власне, ця модель працює в Сполучених Штатах, так би мовити, так? Коли демократи змінюють республіканців і навпаки. Ну і зрештою, передумови чинники кризи, що ми бачимо на цьому слайді, з чим вони були, зрештою, пов'язані, це посилення впливу
корпорацій на вирішення передусім власних інтересів, так, збільшення питомої ваги державного сектору економіки в традиційних галузях промисловості, так, одержавлення, націоналізація. Зрештою, побудова державного сектору і його трансформація під впливом НТР, тобто науково-технічної революції, здійснювалася досить повільно. Продукція була неконкурентною на світовому ринку. Все це поглиблювало економічні проблеми. Так? Ну, і до цього на це все наложився, наклався крах колоніальної системи, що, ну, зрештою, погіршило саме от позиції, лідерські позиції, економічні позиції Британії в світі. Криза 70-х років. З цього, зрештою, ми бачимо, що криза була зумовлена цим постімперським синдромом. Британія до останнього намагалася утримувати свої колонії в своєму підпорядкуванню. Це також накладало економічний відбиток, так? Оскільки для того, щоб утримувати ці колонії, потрібно були ресурси, потрібні були, зрештою, необхідні були відповідні кроки, щоб мінімізувати ці невдоволення, соціально-політичні рухи, визвольні рухи. Все це, зрештою, повернулося витратою ресурсів. І як Британія не намагалася врятувати колонії, власне, свою колоніальну імперію, їй це зробити не вдалося, і колоніальна імперія зазнала краху. До цього додались до цих проблем Ольстерська криза, егоїзм профспілок, зловживання страйками. В сукупності, в підсумку, це, зрештою, надто підірвало позиції лейбористів на досить тривалий період. Тому от всі ці проблеми, вони, які накопичувалися досить тривалий час, повоєнні роки, не змогли були вирішені, не змогли їх вирішити лейбористи, вдаючись до різних програм, різних реформ. Таким чином вони втратили свою популярність, і в 79-му році до влади повертаються консерватори, тобто розпочинається їх нова ера, нова 18-річна ера консерваторів, яка передусім була представлена двома прем'єр-міністрами. Найтриваліший період правління припадає на діяльність, політичну діяльність Маргарет Тетчер. Вона залишалась на цій посаді з 79-го аж до 90-го року. Як бачимо, 11 років так перебувала при владі на посаді прем'єр-міністра, і зрештою її продовжив справу Джон Мейджор з 90 по 97 рік. І зрештою ми бачимо, які характерні риси для правління, періоду правління консерваторів у Великій Британії. Це зміцнення британської економіки, посилення ролі Великобританії в світі, подолання внутрішньої кризи 70-х років. Тобто консерватори на чолі з Маргарет Тетчер вдалися до таких досить рішучих кроків, щоб витягнути, по-перше, Британію із економічної кризи, і, по-друге, повернути її міжнародний авторитет. Це були основні два ключові стовпи діяльності уряду Маргарет Тетчер. Зрештою, її правління ще пов'язують із таким явищем, як тетчеризм. Це політика консервативного саме уряду за часів правління Маргарет Тетчер. І маємо визначення, що ж таке тетчеризм. Можемо тут бачити на цьому слайді. Це політика Тетчер, яка супроводжувалась приватизацією національних підприємств, монетаризмом у фінансово-економічній сфері, а також зменшенням фінансування освіти і охорони здоров'я. Так? Тобто приватизація, скажімо так, поєднувалася із зменшенням впливу держави на економіку, помножена на зменшення
соціальних витрат, соціальних видатків. Зрештою, це мало б забезпечити, це в підсумку забезпечувало економічний ріст Великобританії, зрештою, і вихід її із цієї кризи 70-х років. Рішучі дії ці внутрішній, зовнішній політиці, так, зрештою, бачимо, ось Маргарет Тетчер дозволили завоювати прихильність британського суспільства, і за свою рішучість Тетчер отримала псевдонім, так би мовити, да, залізної леді. Тетчеризм 11 років її правління. Ну, ми бачимо основні заходи, позитивні результати, негативні результати. Зрештою, основною рисою її внутрішньої політики стало надання максимальної свободи приватному підприємству. Це, скажімо, лягло, мабуть, в основу, можна сказати, так, тетчеризму. Ось тетчеризм, якщо брати так порівнювати, ну, в цілому з іншими розвитком інших економік Заходу, тут слід зважити, так, згадати рейганоміку. Так, тобто рейганоміка і тетчеризм це, ну, такі два феномени, притаманні саме цьому періоду, двом провідним країнам Заходу, Британії, США, які зрештою намагалися трансформувати свою економіку, підвищити її, зрештою, розвиток, рівень розвитку, забезпечити цій економіці зростання постійне, от через зменшення регулювання держави, зменшення її присутності в цілому в економіці, так би мовити, в фінансовій сфері, і наданням переваги саме от приватному сектору, приватній власності. Ось, ну, це також, як і за часів рейганоміки, ми знаємо, тепер в Британії тетчеризм забезпечив темпи економічного зростання, приток закордонних інвестицій, скорочення державного сектору, підвищення рентабельності. Тобто це два явища, ще раз підкреслюю, рейганоміка і тетчеризм, які за своєю моделлю, своєю сутністю стратегії схожі, так би мовити, в управлінні економікою і в її реформуванні. Ну, ось коротенько ми бачимо, так, про Тетчер, так, про її походження. Коротенько була головою університетської асоціації консервативної партії, тобто була політиком, можна сказати, вже активним політиком ще із студентських часів, зі студентської лави. Була адвокатом за освітою, отримала свідоцтво, була юристом, точніше, так, адвокатське посвідчення отримала. Вже з 59-го року була обрана депутатом Палати громад. От, і це, зрештою, її забезпечувало такий от різкий зріст, як політика першого ешелону, і своєю такою активністю вже так і з часів студентських років, от вона забезпечила собі шлях у велику політику. Тобто це забезпечило її шлях на посаду прем'єр-міністра. Зрештою, вона весь період свого 11-річного правління весь час намагалася припинити надмірне втручання держави в економіку, домагалась цього шляхом приватизації державних підприємств, муніципального житла. Ось Тетчер відчувала, що економіка не самозбалансувалась і має потребу в нових фіскальних програмах, зосереджених на інфляції. Почала економічні реформи з підвищення процентної ставки на уповільнення зростання грошової маси.
і уповільнення її в такий спосіб, зрештою, щоб це приборкало інфляцію. Були розгорнуті програми на підтримку охорони здоров'я, освіти, будівництво житла. От, через, звісно, приватизації низки галузей, які, зрештою, дали можливість виділяти шляхом приватизації, вкладати більше коштів от саме в ці соціальні програми, соціальний розвиток. І на відміну від своїх попередників, Тетчер відмовив, так мовити, робила акцент постійно на, як я сказав, уже зменшення втручання держави в економіку, заявивши, що кращий уряд – це той, що менше керує. Ось той, що менше керує, це, по суті, було гаслом, яке було покладено от в цю програму реформ, в ці заходи, які в цю стратегію, яка отримала назву «Тетчеризм». Так. В основі економічної програми і лягла теорія економічного лібералізму. І один із різновидів цього лібералізму був монетаризм. Тобто відпускання курсу стерлінга, мінімізація втручання держави в фінансові справи, все це, зрештою, було характерними рисами лібералізму економічного і монетаризму. Зрештою, в рамках, далі ми бачимо засади основного реформаторського курсу. Особиста ініціатива, крайній індивідуалізм, вільне підприємництво, повага до сім'ї, релігії, бережливість, трудолюбивість – от характерні риси реформаторського курсу Маргарет Тетчер. Залізна леді на чолі Британії, власне, її рішуче, ще раз підкреслю, дозволила завоювати от її цей такий псевдонім. Так? Її знали як залізну леді, яка не прогинається під тиском внутрішніх і зовнішніх проблем. В рамках виконання програми у 80-х роках частка державних капіталоукладень скоротилася з 50% до 25%. Інфляція наприкінці 80-х років знизилася на 3% річних на рік. Загалом у 80-му році вона становила 16%, тобто, ну, за тими показниками це були, ну, невеликі, принаймні, так, цифри, що відповідало, зрештою, рекомендації монетаристів, ті, які підтримували, зрештою, відпускання курсу стерлінга, от і тому подібне. Ну, і це також дало можливість Лондону завоювати репутацію як одного із фінансових центрів світу. Також уряд приступив до систематичного скорочення національного сектору економіки, до приватного бізнесу повертались підприємства нафтові, авіакосмічної, суднобудової, інші галузі промисловості. Були скорочені податки на прибуток, знижені державні видатки за рахунок скорочення соціальних програм, скорочення відомчого апарату і тому подібне. Ну, тобто всі, як бачимо, ці кроки, Тетчері, характерні риси цього курсу тетчеризму, ну, майже один в один перекликаються з рейганомікою, так і з політикою Рональда Рейгана, економічною, соціальною політикою американського 40-го американського президента Рональда Рейгана. Ну, ще раз таки ми бачимо коротко з цього слайда, що основним гаслом, основним акцентом це все ж таки зменшення впливу держави, так, на економіку. Вільний ринок, вільне підприємництво. Ще й, власне, приватизація, на її думку, і на її, власне, в ході реалізації стратегії мало мінімізувати вплив держави. Тобто вплив держави зменшувалось через приватизацію, шляхом приватизації. Бачимо ще, зрештою, характерні риси цього курсу, курсу Маргарет Тетчер.
обмеження прав працівників на страйк також було однією із характерних рис її діяльності. І от через обмеження прав працівників на страйк відбулось загострення протистояння уряду із шахтарями, шахтарськими організаціями, оскільки вводилось більше жорстке трудове законодавство і обмежувалось право профспілок, це викликало невдоволення шахтарів, які вдалися до масового страйку у 85-84-му, у 85-му році. Тобто ці страйки тривали з березня по рік, з березня 84-го по березень 85-го року. Але уряд виявив твердість і на жодні поступки шахтарям не пішов, і не випадково Тетчер тоді отримала чи підтвердила навіть в пресі своє прізвисько Залізної леді. Як шахтарі не намагалися тиснути на уряд, щоб повернули ці права працівників, вони вимагали також пом'якшення трудового законодавства, все це їм не допомогло. В одному з своїх виступів Тетчер сказала: всі повертають, але не Залізна леді. Так, не відступається від своїх принципів. Були і негативні сторони в політиці тетчеризму цього, так. Вважається, що ця політика була спрямована на задоволення інтересів великих власників. Політика була надто догматичною. І це похитнуло британську економіку. Зрештою, похитнуло британську економіку. От можна тут на слайді побачити, як позитивні риси, які, зрештою, притаманні цьому курсу тетчеризму. Відбулися структурні зміни, високі темпи економічного зростання і порівняно низький рівень інфляції, надходження іноземних інвестицій. Все це виділено у вигляді в якості позитивних наслідків реформ Маргарет Тетчер, і, зрештою, її політика мала й негативну сторону. Скорочення робочих місць, посилення інфляції, так, потім на кінець вже і під кінець правління подорожчання комунальних транспортних послуг, збільшення потоків мігрантів до країни. Все це, зрештою, загострило соціально-економічні проблеми. І хоч і, зрештою, до 90-го року була приватизована 21 державна компанія, 9 мільйонів англійців стали акціонерами державних компаній, 2/3 сімей власниками будинків і квартир, але все ж таки Тетчер, мабуть, знаходилася при владі досить довго. І в 90-му році вона програла, не змогла пристосуватися до реалій сучасної доби, змушена була піти у відставку. У 90-му році вона пішла у відставку з посади лідера партії і прем'єр-міністра. Її змінив на посаді її соратник Джон Мейджор. Джон Мейджор змінив на посаді Маргарет Тетчер. Економічне тоді становище погіршилось, так? Сповільнились темпи зростання виробництва. Через 5 місяців після початку другого терміну вже прем'єрства Мейджора вибухнула фінансова криза, яка війшла в історію як чорна середа. Чорна середа. Криза була спровокована тут валютними спекулянтами. Вважалось, що причетними до цієї спекуляції був Джордж Сорос, відомий всім, який, власне, і з низкою інших валютних лідерів, так би мовити, да, зіграли на суперечностях в європейській валютній системі, викликали падіння курсу британського фунта.
Зрештою, уряд Британії змушений був піти на девальвацію фунта і його знецінення. Також уряд Британії змушений був вийти з європейської валютної системи. Зрештою, Мейджор і його характерні риси і періоду його правління ми бачимо, зрештою, на цьому слайді. Це регулювання. Тобто він, по суті, продовжив жорсткий курс Тетчер, Маргарет Тетчер, а вже, зрештою, вимоги часу передбачали пом'якшення цього жорсткого курсу, і це, зрештою, продовження тетчеризму, воно не покращило ситуацію в цілому, соціально-економічної ситуації Британії. От він вдавався до зниження соціальних витрат, заохочення бізнесу, продовжувалась приватизація державної власності, розпродаж житлового фонду, придушення страйків продовжувалося, як і за Тетчер, так. Це породило низку проблем, чи не змогло їх вирішити. Залишалась велика кількість безробітних біля 3 мільйонів. Але були позитивні сторони, розвивався дрібний бізнес, зростало виробництво. Британія вже була п'ятою економікою за Мейджора. Ось і зміцнився середній клас, тобто 2/3 британців відносились до середнього класу, тобто людей до відповідно із непоганими доходами, так би мовити, да, на душу населення. Популярність консерваторів починає падати. Падіння цієї популярності сприяла зростання податків. Приватизація Королівської пошти, на що не наважилась і Тетчер. Уряд консерваторів не зміг ліквідувати багатьох суперечностей. Не вдалося йому усунути прірву між бідними і багатими, попри те, що середній клас був чисельний. Наростали проблеми в сфері освіти і науки. Подолати також сепаратистські течії в Шотландії, Уельсі, Вольстері не вдалося Мейджору. В підсумку консерватори здають свої монопольні позиції і до влади приходять лейбористи на чолі з Тоні Блером. Тоні Блер, Ентоні Блер, він також відомий. Тоні Блер, ось ми його бачимо, так? Перемогу отримали на парламентських виборах 97-го року. Уряд Блера проголосив курс на підйом національної економіки, утримання інфляції, тобто він виступив за подолання спадщини, півтора десятилітньої спадщини правління консерваторів, консервативних урядів. Лейбористи пообіцяли не здійснювати подальшу націоналізацію, не закривати лікарні, тощо основна ставка була тепер зроблена на поліпшення системи освіти. Було також ними створено 250 тисяч нових робочих місць, тобто чверть мільйона робочих місць. Зокрема, ці робочі місця були вкрай необхідними для молоді, які закінчували університети, коледжі. Одним із перших заходів нових лейбористів стало надання Банкові Англії права самостійно визначати процентні ставки на короткотермінові кредити, дотримуючись лише встановлення урядом межі інфляції. Тобто банку надали більш широких прав порівняно із правлінням консерваторів. Вперше в історії Британії 1 квітня 99 року було визначено рівень мінімальної зарплати, збільшення термін декретної відпустки для жінок. Визначено профспілки на підприємствах як представників трудового колективу. Рівень безробіття склав тоді 6%, тобто зменшився порівняно із правлінням консерваторів. Було також започатковано реформи Національної служби охорони здоров'я, які розраховувались на 10 років вперед. Все це нам, всі власні кроки, вони були покликані оздоровити економіку, соціально-економічну сферу, знизити соціальну напруженість.
Нові лейбористи для зміцнення родин запровадили низку податкових пільг. Змінено податку, які, зрештою, зміни ці були внесені в податкову практику. Це сприяло зменшенню правопорушень, підсумку, вдосконалену діяльність спеціальних судів у справах молоді. І в 98-му році було прийнято закон про тероризм і змови, що, зрештою, давало можливість впливати на врегулювання цієї вольстерської проблеми, яка ніяк не розв'язувалась. Тобто дії цієї ірландської армії кваліфікувались як терористичними, і держава мала право, зрештою, застосовувати свої дії, свої акти в відповідь. Власне, ця програма реформ Тоні Блера, уряду Тоні Блера, була названа як третій шлях. Третій шлях. Зрештою, ці реформи, от вони тут виписані більш коротко, так би мовити, в лаконічній формі. Це реформа конституційного устрою, які були сформовані. Регіональними парламентами Шотландії та Уельсу. Ну, зрештою, це було покликано в подальшому мінімізувати вплив цього сепаратизму, так? То оскільки порівняно поряд з Ольстером існували ще і існують проблеми Шотландії та Уельсу, які також, власне, домагаються, постійно виступають за підтримку, всю перманентну підтримку своєї автономії. Ну і другий крок – це реформа, тобто другий комплекс, скажімо, да, реформ Тоні Блера – це реформи системи освіти, охорони здоров'я. Також він продовжував політику, спрямовану на політичне врегулювання ольстерської проблеми, зменшення безробіття, збільшення соціальних витрат і тому подібне. Все ж таки, вичерпавши свій реформаторський потенціал, можна сказати, уряд Блера вирішив піти у відставку. У 2007 році він подав відставку влітку 2007 року, і його наступником був обраний Гордон Браун. Гордон Браун, який перебував на посаді прем'єра до 2010 року. Тобто він був офіційно призначений і наступником, і був обраний лідером лейбористської партії. Змінив Блера на цій посаді. Перші тижні його прем'єрства ознаменувались низкою ініціатив, які були сприйняті досить позитивно. До таких ініціатив зараховувалось будівництво нового житла в британській провінції, новий комплекс конституційних заходів для забезпечення відповідальності влади перед народом, пропозиції з реформування міжнародних інститутів і так далі. Але першим серйозним випробуванням уряду стала криза, почата у вересні 2007 року, криза банку Northern Rock. Банк цей був вимушений піти на безпрецедентні фінансові, власне, Банк Англії, так, Центральний банк Англії, змушений був піти на безпрецедентні вливання фінансові біля 25 мільярдів фунтів стерлінгів, взагалі сума безпрецедентна в історії, фінансовій історії Англії, так, але це не врятувало банк. В лютому 2008 року він змушений був націоналізуватись, тобто його було націоналізовано державою, так. Ну,
Ну і можна сказати, що Браун прийшов до влади не як лідер партії, переможці на вибори, а в результаті цих внутріполітичних призначень, внутрішньопартійних призначень. Так, як власне, ми знаємо, що Блер призначив його в якості спадкоємця, тобто він прийшов до влади в результаті призначень. Тому опозиція закликала до проведення якнайшвидших позачергових виборів для підтвердження його повноважень. Зрештою, вибори мали б слугувати підтвердженню його реформаторських намірів, реформаторських програм. Ну і невизначеність щодо виборів дало, звісно, підґрунтя опозиційним силам звинувачувати його в нерішучості. Хоча і там поодинокі кроки 2008 року сприяли зростанню рейтингу прем'єр-міністра, от які були спрямовані ці кроки, зрештою, на порятунок банківської системи, стимулювання бізнесу і попиту. Ну, зрештою, такі кроки отримали схвалення як в Британії, так і з боку керівництва інших країн. Тобто, таким чином, через свої рішучі кроки, Браун розвіяв ці сумніви в його політичній зрілості, і це дало змогу відкинути звинувачення опозиції в його нерішучості. Десь так можна заявити. Але все ж таки, наступного року рівень економічного росту і ВВП Британії скорочувалось, так? Це, зрештою, поновило критику в бік цього лідера, от, Гордона Брауна. Падіння ВВП склало 1,5%, в третьому кварталі знизило ще на 0,6% в результаті загальних виборів, які відбулись в 2010 році. З трьох головних партій Британії не змогла отримати більшість жодна, так? Тобто консервативна, лейбористська і ліберальна, не отримала ліберальна демократична. Тобто ці партії не отримали більшість, ну, власне, перевагу отримала все ж таки консервативна партія, але абсолютної більшості, яка б дозволила сформувати уряд, не отримала жодна з партій. Проте для створення уряду, зрештою, потрібна була коаліція і підтримка ліберал-демократів. У спробі зберегти лейбористів при владі Браун 10 травня 2010 року заявив про намір залишити посаду лідера лейбористської партії і, зрештою, до вересня 2010 року, тобто до проведення щорічної партійної конференції. Прем'єр заявив також про намір провести переговори з ліберал-демократами про формування нового уряду. За словами Брауна, лейбористи мають намір запропонувати лібералам проведення референдуму з питання зміни виборчої системи Британії. Ну, таким чином він намагався додати балів своїй партії, тобто йдучи на чи заявляючи про компроміс із ліберал-демократами, він намагався врятувати свою партію від падіння популярності. Але наступного дня Браун змушений був оголосити про відставку. Королева Єлизавета прийняла цю відставку, і прем'єр-міністром було призначено лідера консервативної партії Девіда Кемерона. Девід Кемерон, зрештою, консерватори взяли реванш, так, бо, ну, власне, вони не отримали переважної більшості, але все ж таки, як ми знаємо, тільки що я говорив, що порівняно з двома іншими партіями набрали більше голосів. Тому це дало підстави, зрештою, до призначення прем'єр-міністром
лідера консервативної партії Девіда Кемерона, і це дало їм право і можливість формувати коаліцію, так і уряд. Ось. Ну, зрештою, до сьогодення, мабуть, доводити досить складно, так би мовити, історію внутрішньої політики Британії. Лише от можна із цього слайду побачити те, що консервативна партія, повернувшись у 2010 році, досить міцно тримає свої позиції до сьогодні. От. Тобто наступні чотири прем'єри, як ми бачимо, є представниками консервативної партії. Тобто Тереза Мей, Борис Джонсон нам відомий як найбільший друг України, Ліз Трас, яка побула всього біля 20 днів ось при владі, змушена була піти в відставку через проблеми в економіці, через неможливість їх прийняття швидких рішень для зниження кризи, так. І зрештою сьогоднішній прем'єр з 25 жовтня, який є Ріші Сунак, він представляє консервативну партію також, зрештою. От, ну, на цьому варто завершувати, вже перебрали в часі. Наступною нашою лекцією буде продовжена ця тема Британії, повоєнний період і період початку 21 століття, зрештою. О, друга лекція вже буде присвячена зовнішній політиці Британії. Ось, ну, на цьому все. Радий був всіх бачити і всіх, хто прогляне цю лекцію в відеозаписі. Всім дякую, всім гарного дня.